Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. 9 особам, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, обрали запобіжні заходи. 7 триматимуть під вартою, 2 – під домашнім арештом. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури області Леся Горецька. За її словами, затримали чоловіків 23 січня у Тернополі. Більше розповість Діана Ярошенко. Запобіжні заходи обрали на 2 місяці, розповіла речниця прокуратури області Леся Горецька. За її словами, після цього їх можуть продовжити. З цих 9 обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту, а ще 7 обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з визначеною сумою застави. Сума застави коливається від 400 до трошки більше, ніж 1 мільйон гривень. Нагадаю, 23 січня близько 18-ї години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний. Під час них затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. У них вилучили понад 1 кілограм метамфетаміну та марихуани. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. За його словами, за цією групою осіб стежили майже півроку. Одночасно провели 70 обшуків на території 3 областей – Тернопільської, Хмельницької і Київської, де підозрювані продавали наркотики. Їх отримували від організатора, 35-річного тернополянина. Всі учасники – люди віком від 20 до 33 років. Попередньо у день збували наркотиків на суму від 25 до 50 тисяч гривень. В обшуках взяли участь майже 100 осіб. Це поліцейські управління стратегічних розслідувань, департаменту внутрішньої безпеки, управління протидії наркозлочинності, слідчі, патрульні поліцейські, спецпідрозділ КОРД, працівники прокуратури та Служби безпеки України, розповів Василь Джиджора. Було встановлено, що її учасники мають обширні зв'язки в кримінальному середовищі, в тому числі правоохоронних органах. За результатами обшуків виявлено та вилучено значну кількість наркотичних речовин, зброї, набої до неї, грошові кошти, одержані злочинним шляхом, автомобілі, мобільні телефони, сім-карти та особисті записники фігурантів з інформацією про клієнтів. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Затриманих осіб підозрюють за 2 статтями Кримінального кодексу – 307 і 309. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна, розповів прокурор області Петро Бойко. За його словами, організатора також підозрюють у умисному побитті правоохоронця. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу. Вона передбачає 5 років ув'язнення. Біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту в селі Петриків поблизу Тернополя відбувся мітинг-реквієм за загиблими під час Голокосту. За них молилися 70 представників Тернопільської єврейської общини. Заступник керівника юдейської релігійної громади Тернополя Шмуель Левінець зачитав молитву за упокій на євриті. У лісі поряд з меморіалом розстріляли близько 20 тисяч євреїв, які перебували у Тернопільському гетто, розповіла учасниця обласної організації «Єврейська община» Лілія Харах. 23 червня 43-го року останні люди, які були в гетто, були розстріляні тут. По висловах тих людей, кого ми ще застали, які були в Тернополі в той час, то останні розстріли були іменно отут. 16 євреїв спасли від Холокосту. У Тернопільській області нацисти знищили 132 тисячі євреїв, 16 тисяч у Тернополі. На території області з 1941-44 років було 24 гетто, 19 таборів примусової праці для євреїв. На Тернопільщині проживає близько 700 євреїв, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Ігор Банзурук. За його словами, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня на державному рівні відзначається з 2012 року відповідно до постанови Верховної Ради про 70-річчя трагедії Бабиного Яру. 27 січня в 1945 році були звільнені в'язні табору смерті в Освенціумі, який символізує Голокост і трагедію Другої світової війни. У ці хвилини в райдержадміністраціях області відбувається засідання комісії з питань техногенної безпеки, на яких обговорюють рівень захворюваності дітей на грип та ГРВІ та вирішують, чи потрібно вводити карантин у навчальних закладах. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич. За її словами, на Тернопільщині на сьогодні є 686 дітей, хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. З них 764 школярів та 12 дошкільнят.
Ганна Зварич розповіла, що відсьогодні закрили на карантин Гончарівський навчально-виховний комплекс у Монастириській об'єднаній громаді. Там захворіли 33 дітей і понад 70, які відвідують заклад. Також захворіли 12 вихованців дитсадка села Підгайчики Трибовлянського району. Через це заклад закрили на карантин до 2 лютого. Відновили навчання відсьогодні у Заліщицькій гімназії, яка була повністю закрита на карантин, та в одному класі Заліщицької школи імені Маковая, в якому було призупинене навчання. Відновили навчання у Ковалівській школі перших-третіх ступенів Монастириського району. У Борщівському районі карантин завершився у Пилипчанській школі першого-другого ступенів і школі села Шупарка. Також відновили навчання у Кременецькій школі. Про результати засідань комісії дивіться о 17-й годині. Розбирати новорічну ялинку Тернополя сьогодні з 9-ї години розпочали працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло». Про це повідомив електромонтер цього підприємства Роман Кріль. За його словами, завершити роботи планують за 3 дні. Щодня працюватимуть з 9-ї до 17-ї години. Роман Кріль каже, штучну хвою та каркас ялинки зберігатимуть у складських приміщеннях «Тернопільміськсвітло». Робота йде спокійно, тому що не вистачає людей. Десь 12-14 чоловік розбирає зараз. Зараз задіяно на даному етапі 3 одиниці техніки і ще одна бортова машина. Струм вже від'єднаний повністю. Напруга не подається, вже все від'єднано. Нагадаю, у Тернополі головну ялинку висотою 18,5 метрів засвітили 19 грудня. Вона мала оновлену хвою та 3D-ілюмінацію, на яку, за словами міського голови Сергія Надала, з міського бюджету витратили понад 1 мільйон гривень. Сьогодні також почали демонтовувати файне зимове містечко, повідомив директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук. Він каже, демонтаж триватиме 2 дні. Тарас Ковальчук розповів, з чого почали сьогодні. Сьогодні у нас зайшли першими електрики, а вони відповідно демонтовують електроенергію всю, лінії, підключення щитові. І відносно того, потім вже в нас буде відбуватися вже фізичний демонтаж, той, який буде наочно видний. За цей тиждень ми плануємо демонтувати всю весь район площі, тобто будиночки, площі, будиночки до годинника. Сцена в нас в середу приїжджають на демонтаж, сьогодні її чистять і тільки в середу її демонтовують. І сьогодні-завтра в нас резиденція Святого Миколая також вже забереться. І з понеділка в нас алея Чорновола також стає на демонтаж і плануємо за тиждень її також демонтувати. За словами Тараса Ковальчука, встановлювали файне зимове містечко місяць. Він також розповів, що ковзанка на театральному майдані діятиме орієнтовно до 1 березня. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17:00, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 17:00.